та й не ламається. Передачею ключів від нових школяриків відкрили пленарне засідання Львівської обласної ради. Ними на уроки та додому возитимуть учнів у 11 громадах. У нас жодного автобуса не було. Це таке, ну, як кажуть, слабка ланка була в нас. А зараз утворилася територіальна громада. І, ну, і справді, ну, ми дуже раді, що так. Ну, то дійсно для нас важливо і потрібно. Ще раз наголошую, 208 дітей не проживали в місті Новий Розділ. Автопарки громад необхідно поповнювати транспортом, адже триває реорганізація шкіл. Заклади з найменшою кількістю учнів закривають, тож дітям до нових шкіл доведеться доїжджати. Дякую громадам за те, що ви все-таки пішли на ці непопулярні кроки на оптимізацію мережі, але, як бачите, ми стараємось для того, щоб і вам допомогти. Ми знаємо, що школяриків треба ще. Ми знаємо, що це половина від того, що треба було. Це друга партія автобусів. Загалом їх купили 23. Ірина Гримак каже, потрібно ж 150. Відтак наступного року ініціюватиме, аби з бюджету області теж виділили кошти на закупівлю школяриків. Мені б дуже хотілося на наступний рік, щоб закупівля таких транспортних засобів відбувалася саме в першому півріччі. І коли починається навчальний рік, а він у нас починається з 1 вересня, уже всі транспортні засоби поїхали на території і були в експлуатації для того, щоб діти їздили до школи. Їздити до шкіл діти ж зможуть лише у разі, якщо навчальні заклади працюватимуть у звичному режимі. Для забезпечення ефективного процесу, каже депутатка Анна Ярмола, необхідно нагадувати освітянам про вакцинацію. Освітяни в нас вакцинуються зараз активно, тому що всі хочуть, якщо є, наприклад, на місцях закриті школи, дистанційно хочуть відкритися, тому що ми слухали, що нам говорив власне прем'єр-міністр, так, що має бути яка вакцинація, який відсоток для того, щоб заклади працювали. Від освіти та медицини до культури та історії на сесії депутати проголосували за те, аби визнати 2022 роком Української повстанської армії. Тоді відзначатимемо 80-ту річницю створення УПА. Як результат, в області підготують низку заходів, присвячених знаковим патріотичним подіям. Будуть стосуватися широкої інформаційно-роз'яснення роботи, будуть стосуватися увічнення пам'яті загиблих воїнів Української повстанської армії. Це буде стосуватися власне проведення і пошуку поховань, ексгумації, перепоховання, спорудження меморіалів, утримання меморіалів. Вшановувати не лише героїв минулого, але й дякувати творцям теперішнього проголосували депутати і за подання до Верховної Ради з проханням вручити почесні грамоти львівським науковцям. Чергове засідання Львівської обласної ради відбудеться 26 жовтня. Таке рішення прийняли на засіданні президії. Затвердили й порядок денний. Депутати заслухають інформацію від правоохоронців щодо боротьби зі злочинністю на Львівщині, а також доповідь Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації щодо кампанії вакцинації. Окрім того, ми будемо розглядати зміни до показників бюджету, будемо розглядати зміни до програм, також заслухаємо і звіти за результатами 9 місяців по виконанню програм для того, щоб розуміти, які потрібно корективи внести. Зупинилися на півдороги. Довгоочікуваний ремонт шляху Червоноград-Рава-Руська знову відтермінували, ледве встигнувши розпочати роботи. Відновлювати дорожнє покриття взялися наприкінці липня, частково замінивши каналізацію та вистеливши шар асфальту на 12-кілометровому відтинку дороги. Загальна ж довжина шляху – 52 кілометри. Втім, зараз там тиша замість гуркоту техніки. Підрядник пояснює усе тому, що коштів не вистачає. Чому? Тендер на виконання робіт компанія виграла 5 років тому. Проектно-кошторисна документація розроблена ще раніше, 2013-го. За цей час стан доріг суттєво змінився. Штучні споруди практично не підлягають ремонту, а будівництву новому. ДБНи змінилися суттєво, скажімо. Ну, ще змінилися, відповідно, також і ціни, і курси, і так далі. Додає, загальна вартість робіт мала б бути вдвічі більшою, аніж передбачена у документах, а це, до слова, 646 мільйонів гривень. Відтак виникла потреба підписати додаткову угоду – ще на 277 мільйонів. Однак процедура вимагає часу, адже кошти надає уряд Польщі. Тут такий характер угоди міжурядовою, що без правових підстав компанія просто не може бути на об'єкті. Правильно? Безумовно. Буде підписана ця додаткова угода. Ми розуміємо, що це, можливо, формальні підстави, але це є права підстава виконувати ті чи інші роботи. Тож доведеться пройти ще довгий шлях, перш ніж дорогу таки почнуть ремонтувати. Угоду повинні завізувати обидві сторони. Це означає, що воно повинно пройти візування в Укравтодорі, Мінфіні,
Мінінфраструктури, потім воно, відповідно, такий процес походження йде через польську сторону. 30 мільйонів гривень, які надійшли в обласну скарбницю із державної, скерують на облаштування кисневих мереж у медзакладах Львівщини. Про підготовку шпиталів, аеромедичну допомогу та нові школярики для територіальних громад у традиційних 2 хвилинах на Першому Західному розповів заступник голови Львівської облдержадміністрації Віталій Загайний. Ми продовжуємо зараз підготовку наших закладів охорони здоров'я до імовірного сплеску ковід-захворювань. Порядка 30 мільйонів гривень зараз надійшло в область з держбюджету для облаштування наших лікарень, закладів охорони здоров'я мережею, кисневою мережею. Практика продемонструвала, що якраз за допомогою таких систем інженерних, медичних інженерних, тобто вдається ми найкращим чином допомогти. Тож, власне, зараз ці кошти якраз і спрямовані в наші заклади охорони здоров'я для того, щоб ми покращити цю мережу, добудувати її в окремих випадках. З 1 жовтня відновився дуже цікавий проект. Це, власне, аеродопомога роботи нашої швидкої екстреної допомоги. Це дуже важливо. Власне, гелікоптер зараз повернувся на аеродром в Черлянах. Ось і принципово важливо те, що вже от ми маємо просто приклади, коли за допомогою цієї техніки ми вдалося допомогти, ми реально допомогти людям. Ось зараз треба розуміти, що станом на сьогодні ми цей гелікоптер обслуговуємо не лише Львівську область, а декілька власне областей західноукраїнського регіону. Але для нас важливо, що власне зараз відновлена ця послуга. Також на цьому тижні теж є такий приємний факт для наших освітян, для територіальних громад. Власне, 11 нових автобусів школярик на цьому тижні прибули від заводу виробника і власне ми вже поїхали до територіальних громад. Ось це дуже здорово, тому що ми розуміємо, що за останні роки в нас відбулася достатньо значна трансформація освітньої сфери, освітньої мережі, і дуже часто доводилося власне якраз рухатися тим шляхом, що наші освітні заклади і НВК, і загальноосвітні школи, вони трансформувалися, коли довелося малогабаритні або малокомплектні школи припиняти їхню роботу. І це призводило до того, що дітям доводилося великі відстані достатньо долати. Власне, для того, щоб це не ставало проблемою і перешкодою для навчального процесу, держава подбала про закупівлю нових автобусів. Як розвинути малий та середній бізнес і втілити підприємницькі ініціативи в містах і селах? Цього вчили представників громад на тренінгу від Асоціації рад Львівщини. Адже через децентралізацію до великих міст приєднались села. Відтак постало питання про те, аби селяни не просто були самозайнятими, а засновували власний бізнес. Для того, щоб підприємець міг повчитися, міг претендувати на фінансування, міг претендувати на певні пільги у заснуванні власної справи і в створенні нових робочих місць. Власне, це різні програми і заходи, які допомагають підприємцям більше продавати і, власне, бути більш помітними в громаді. Аби цього досягнути, учасникам тренінгу презентували європейський досвід ведення бізнесу, тобто вчили, як комунікувати, співпрацювати і заробляти. Серед 40 представників громад у кожного свої запити. Надзвичайно бракує знання у сфері соціального підприємництва, тобто це є тема, яка є на слуху, але зазвичай вона є нова і з тої інформації, яка є доступна, неможливо зорієнтуватися, яким чином активізувати соціальне підприємництво. З часом, можливо, на місцях для вже цільової аудиторії провести цілу низку навчальних воркшопів, тренінгів, майстер-класів для того, щоб людям дати інструменти, а як все ж таки вести ту підприємницьку діяльність. У таборі ненависті та смерті він бачив Бога. І замість свободи від оков обрав свободу духу тисячам в'язнів концтабору. Українського отця Омеляна Ковча називають єдиним паргом другого за величиною німецького концентраційного табору «Майданик». Він, ризикуючи власним життям, у час Голокосту рятував євреїв, за що був ув'язнений. Та навіть в жорстоких умовах концтабору продовжував сповідати та причащати бранців, незалежно від віросповідання та національності. В одному з таких бараків минали останні дні священника Омеляна Ковча. В страшенних муках, однак з великою вірою в Бога та людей. Отець Омелян Ковч зображений як велет духу та символ жертовності, що височіє над сірим бетонним кубом. Пам'ятник спільно освятили голова Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук і римокатолицький єпископ із Любліна Мечислав Цісло.
Він писав до своєї родини, що він тут є єдиний священник. І ось на його пам'ятнику в трьох мовах – український, польський, єврейський – написано його слова, що тут є єдине місце поза небом, де він хотів би бути. Над спільним польсько-українським проектом працювали 5 років. Вшанувати пам'ять душпастиря зібралось чимало охочих. До підніжжя монумента квіти поклала й делегація з Львівської обласної ради. Крім вшанування таких, як відбулося нині, це має бути також прикладом, як жити. І від того, наскільки ми зможемо цей приклад застосувати в своєму житті, залежить, чи будуть польсько-українські стосунки розвиватися в нормальний спосіб. Ініціатива зробити цей пам'ятник належить Українській греко-католицькій церкві. Міністерство закордонних справ, коли дізналося про цей проект, долучилося і фінансово, ми виділяли гроші, і політично допомагали вирішувати проблеми і всі організаційні питання. Пам'ятник Омеляну Ковчу сьогодні – символ об'єднання народів, адже підготовка проекту згуртувала не лише Україну та Польщу, а й доброчинців з усього світу. Вони пожертвували на пам'ятник 250 тисяч доларів. Чому я долучився? Тому що це не пересічна особистість. Це величезна постать це гордість українського народу, який в такий важкий час став символом віри. В таких умовах, коли віру було легко втратити. Я рахую за честь долучитись до таких подій. Омелян Ковч визнаний блаженним та праведником України. Наступним кроком української церкви буде домогтися визнання його як праведника народів світу.